На цьому фото херсонець Назар разом з екс-прем'єр-міністром Великої Британії Борисом Джонсоном зустрівся з ним під час поїздки на Світовий економічний форум у швейцарський Давос. Назар разом із мамою входив до складу української делегації. До Джонсона, каже хлопець, підійшов сам. Сам пішов наполегливо, мені треба було за ним йти, але це того було варто. Я йому розказав про окупацію, про Херсон. Він здивувався та сказав, що буде далі допомагати. Я дуже вдячний йому за ось це, що він робить в Україні, бо це найближчий друг для України. У складі української делегації у Давосі було дві родини з дітьми, розповідає мати Назара Ольга Цілинко. У Херсоні вона очолює громадську організацію «Центр Софія». Він опікується родинами, які виховують дітей з інвалідністю. Ми годували наші родини всю окупацію, і Асамблея інвалідів України запропонувала мені з сином, як з дитиною неповнолітньою, яка пройшла через окупацію, поїхати в Давос в складі української делегації для того, щоб і розповісти про окупацію, і на мій розсуд найголовна наша була місія – це донести емоцію. Емоцію страху, яку ми пережили. Емоцій від поїздки залишилось багато, розповідає Назар. Найбільше – від зустрічі зі світовими лідерами. Окрім Бориса Джонсона, поспілкувався з чинним президентом Польщі Анджеєм Дудою. Дуже вам дякую за надану допомогу Херсону, за моральну, за продукти, за іншу гуманітарну допомогу. Дякую вам велике. Зустрівся у Давосі із українськими політиками та головами міст. Поспілкуватись вдалося також з екс-очільниками Польщі та Естонії Олександром Квасневським та Керсті Кальюлайт. Під час розмови, говорить Назар, розповідав про пережите в окупації та просив допомоги. Про окупацію, про те, як було складно у Херсоні у той момент, про те, яка була ситуація. Також про постійні обстріли, які були з сторони Росії, про лівий берег. Коли я був у Скадовську, то там було словами не передати, що там було. Ну, це жах. У спілкуванні з іноземними лідерами допомагали знання англійської та онлайн-перекладач, каже Назар. За мету мав не лише розповідати про окупацію, а й просив допомоги для України. Попросити побільше зброї допомоги, щоб ми могли перемогти у цій війні. Після Давосу Назар з мамою повернулись до Херсона, де лишаються і зараз. Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.